Вітаю усіх, хто до нас приєднався. Ви дивитесь черговий випуск новин. За добу у Тернополі народилося 7 дітей. В обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилося 3 дівчинки, повідомила акушер Марія Чигрик. В пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 4 немовлят, 2 хлопчики та 2 дівчинки, повідомила медсестра Наталія Ятищук. Під час благодійного аукціону, який відбудеться сьогодні у Тернополі, збиратимуть кошти на придбання соціального автомобілю. Ним будуть розвозити обіди для людей похилого віку. Учасникам аукціону запропонують більше 20 лотів. Кошти збиратимуть у рамках проекту «Про милосердя». Вартість автомобіля – 300 тисяч гривень. Уже зібрали 150 тисяч. Ініціатори благодійного аукціону – Тернопільський Карітас, лідерський волонтерський рух та «Файне.ua», розповів координатор проєктів громадської організації «Файне.ua» Юрій Кулик. 270 тисяч – це буде приблизна вартість автомобіля. І ще 30 тисяч гривень нам потрібно на закупівлю спеціальних корзинок, які ми будемо розставляти по магазинах, по супермаркетах для збору продуктів для потребуючих. Ці продукти будуть зібрані, і кухня «Карітаса» приготує смачні обіди, які будуть розвозитись саме цим автомобілем для потребуючих, які вдома, ну і соціальні працівники будуть до них їздити і доставляти ці обіди. Лоти будуть дуже різні. Тернопільські підприємці, ресторатори, медичні клініки запропонували певні сертифікати, художники запропонували гобелени, запропонували картини для продажу на цьому акціоні. І вчора буквально ми отримали таке найбільше погодження, яке нас втішилось. Буде продано лот, це буде обід або вечеря з Василем Верещуком. Волонтерський лідерський рух діє у Хмельницькому з 2006 року. Він об'єднує волонтерів з інших міст. 24 квітня 2018 року у Тернополі запустили проект «Соціальне таксі» для людей з інвалідністю. Його мета – поліпшення соціального обслуговування осіб з інвалідністю, які не можуть самостійно пересуватися або пересуваються за допомогою візків, повідомив Юрій Кулик. У Тернополі на 45-річну жінку з дитиною впало дерево, повідомила очевидець Вікторія Шпак. У жінки відкритий перелом ноги та черепно-мозкова травма. Її госпіталізували до обласної лікарні. Наші кореспонденти зараз з'ясовують стан жінки. Повідомила лікар швидкої допомоги Олена Ляськовець. Дитина потрапила поміж гілля, тому не травмувалася. Як це було, дивіться далі. Це вулиця Чехова, 7, поблизу стоматологічного корпусу медичного університету. Вікторія Шпак бачила, як це сталося. Я просто побачила, коли дерево почало падати. Тобто машина заїхала і дерево просто впало. Там йшла жінка, напевно, з дочкою. Я просто побачила, коли дерево її зачепило і воно вже просто лежало на землі. Жінка викликала швидку допомогу і приїхала швидка допомога, тоді наклали її на шию, бандажі на ногу, і все, і забрали її швидка. Власник автомобіля, на яке впало дерево, спілкуватися відмовився. Поліцейські склали акт обстеження події. Ми приїхали на виклик, саме факт пошкодження майна, тобто жінка звернулася, щоб саме дерево пошкодило її транспортний засіб ВАЗ-2107. Факту відбираємо з'яву і пояснення, жінка пише, матеріали збираємо, справи. Поліцейський Іван Дорощук, який фіксував факт травмування деревом людини, коментувати ситуацію відмовився. Ну а хто нам має прокоментувати? Не знаю, я не коментатор. Ми зателефонували до прес-секретаря медичного університету Яніни Чайківської і запитали, чи дерево знаходиться на балансі навчального закладу. Межі території, на якій розташований навчальний корпус, що по вулиці Чехова, ідуть виключно по периметру будівлі навчального корпусу. Тротуар і зелені насадження, які знаходяться поряд, належать міській раді. Відповідно, догляд і відповідальність за них повністю несе орган місцевого самоврядування. Є документація, можна подивитися, не проблема, якщо комусь потрібно.
Ми також зателефонували до директора відділу технагляду Тернопільської міської ради Олега Вітика. Він повідомив, що дерево знаходиться на балансі його установи. Також розповів, що його фахівці оглядали дерева на цій вулиці. За його словами, за зовнішніми ознаками не було видно, що це дерево зсередини струхлявіло. Також повідомив, що на вулиці Чехова 3 тижні тому зрізали 2 дерева. Любов Гадомська, Світлана Лазорик, Юрій Багрій. Новини. Речник Нацполіції області Сергій Крета телефоном повідомив, що вирішується питання порушення кримінальної справи за фактом травмування жінки. І на завершення випуску – погода. Сьогодні на Тернопільщині хмарно, впродовж дня грозові дощі, вітер північний від 3 до 5 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 15 до 16 градусів тепла. Вдень позначки термометрів покажуть від 16 до 18 градусів вище нуля. До кінця тижня в області оголосили штормове попередження першого типу, повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. Це йдуть атмосферні фронти від циклону. Циклон знаходиться в Румунії. І відповідно на цих фронтах гримит, і відповідно посилюється вітер. Перший рівень небезпеки – це не є надзвичайно такий критичний, але все ж таки треба бути населенню обережним. Тому що в літній період відбуваються конвективні явища, такі як сильні зливи, грози, град, шквалисте посилення вітру. Це звичайне явище для літнього періоду. Таку нестійку погоду ми чекаємо до кінця тижня. На вихідні має бути вже трошечки спокійніше, тому що там підвищується атмосферний тиск на висоті, тому погода трошки втихомириться. Так якби опади поступово будуть припинятися, можливо, якісь короткочасні невеликі дощі все ж таки по території області пройдуть, але не в такій кількості, як усі попередні дні. Не все. Більше новин дивіться уже о 8:30.